О, дітки, ви знову тут біля мене, мене чатують. Та ні, мамка, ми тут спимо. Бачиш, коцик вогняний тут лежить. Нам тепленько на ньому, ти його забирай. Угу. А вставати будете прапор піднімати і променад робити? М? Чи так і будете на ньому лежати, бо на ньому тепленько? Та ні, піде, Променад ж треба зробити. Та да, да, мамка, променад треба зробити. А що то сьогодні за день такий? Mm, а щось там тарабанить по стрісі. Та не тарабани по Іх, е -е осінь-осінь, де ти взялась на нашого. голову? де дванадцять -де, місяців? Знаєш? Та знаю. Ти ж розказував. Казку про дванадцять місяців і один з них човтень. А я вам хочу сказати, що сьогодні п'ятниця. І що це? Кінець робочого тижня. Ура! А завтра вихідність субота і побігу швиденько піднімати прапор в п'ятниці. А всім бажаю гарного робочого дня, закінчення робочого дня. Проведіть його після роботи. Щасливо, весело і не забудьте прийти додому. Так. Чула мамка? А я що? Я прийду, я ж вам ще паштетик маю купити. Не, да, не забудь, будь ласочка, щоб мене були голодними. Прапор в кетлиці кинять. Всім бажаю гарного дня. Та на, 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 на всім гарного робочого дня. Важаю вам усе, цьомкі-бомкі, пока. Темненько, холодненько і мокренько. Угу. Підтверджую, на вулиці дощ, хоча на термометрі плюс 11, але мокро. Всім гарного дня, пока, ваші сонці, бомки. пока.